Послання 665. Матір спасіння. Причиною того, що багато людей перебувають в такому болю і темряві, є те, що вони не вірять в Бога. 4-3 січня 2013 року Божого, 21:00. Моя дитино, причиною того, що багато людей перебувають в такому болю і темряві, є те, що вони не вірять в Бога. Віра, яка мала бути прищеплена кожній душі через призначені особи, згасла. Так багато відвернулося від Бога і зараз стверджують, що їхнє життя є порожнім і безглуздим. Коли душа відвертається від Бога, вона стає неспокійною. Вона заповнює порожнечу любов'ю до фальшивих речей, які ніколи не зможуть задовольнити її прагнення миру. Правдивий мир може бути знайдений тільки через найсвятіше серце мого Сина. Якщо ви приймете Ісуса Христа як свого Спасителя, то ви ніколи не помрете і не станете засохлими духом. Мій Син приносить вам спасіння, і навіть найслабші серед вас знайдуть внутрішню силу, якщо тільки закличуть Його. Тим, яких ніколи не вчили правди, бо їм було у цьому відмовлено, мій Син запропонує руку милосердя. Він їх просвітить, тому що вони є тими, яких Він прагне привести до свого славного царства. Слава Божа врятує вас, якщо ви відкриєте серця і дозволите, щоб вам була дана правда. Якщо ви розпізнаєте доброту Бога, то вже більше ніколи нікого і нічого вище нього не поставите. Будь ласка, моліться, щоб світло правди відкрило розум, серце, душу і тіло кожного з вас під час попередження. Ось чому Бог посилає такий дар милосердя. Прошу, відгукніться на його заклик. Ваша улюблена мати, матір спасіння.